Частина друга. Модернізм, світогляд і художнє новаторство модерністів. Слово модернізм з французькою – новітній сучасний. Це не лише термін, що позначає певний напрям у художній літературі. У загальному культурному контексті воно набуло сили. Стрижневого поняття, що фіксують докорінні зміни в мистецтві, філософії і загалом у світорозумінні людини ХХ століття. Модернізм сукупна назва напрямів і шкіл у літературі та мистецтві кінця 19, початку ХХ століть, які вирізняються антиреалістичною спрямованістю, тяжінням доумовних засобів, художнього зображення та вираження духом експериментаторства. Англійська письменниця, модерністка Вулф напівжартівливо датувала виникнення модерністського мистецтва груднем 1910 року, оскільки саме тоді, за її словами, змінилася людська природа. Звісно, не слід розуміти це ствердження буквально, але в 10 10-ті роки ХХ століття справді уступили в пору творчої зрілості знакові письменники. Як от пруст, джойс, кавка, еліот, Рильке та інше. Естетичні витоки модернізму сягаючи доби декадансу, коли в універсальних художніх системах романтизму та реалізму зародилися нові напрями на течії. Від критичного реалізму відбрунькувалися натуралізм та імпресіонізм, а від романтизму. Неоромантизм та символізм на початку ХХ століття. Ці напрями та течії, що вже вичерпали свій духовно естетичний потенціал, були синтезовані модернізмом на новій основі. Унаслідок такого синтезу визначалася одна з найхарактерніших рис модерністської літератури, принцип поєднання елементів життєподібного зображення натуралістичних та імпресіонічних з елементами умовними символічними. У літературі модернізму художній світ постає автономною реальністю, що підкоряється особливим законам. Така реальність у надзвичайному світлі вияскравлює болюві точки об'єктивного світу, котрі письменники модерністи усвідомлювали як хаотичний, незбагненний, абсурдний. На перший погляд, це здається дивним, бо час, коли на літературних обрядах з'явилися модерністи, був добою бурхливого розвитку науки та великих історичних сподівань. Проте жодних суперечностей тут немає. Письменники гостро відчували брак духовності, яким супроводжувався прогрес механічної цивілізації, з продовжуваними нею революціями в усіх сферах буття та небезпечною самовпевненістю інтелекту. За словами норвезького літератора Дага Сулстада, там, де інші бачили розум і порядок, модерністи бачили лише і раціональність, і хаос, із цього хаосу вони і творили свої художні світи». За умов сприйняття зовнішнього світу як сукупності хаотичних фрагментів, основою для створення естетичної цілісності стало суб'єктивне начало. Світ у модерністській літературі часто зображується крізь призму свідомості індивіда. Важливим об'єктом художнього дослідження стає також сфера посвідомого. У масиві модерністської літератури простежуються два. Магістральні шляхи побудови нової художньої реальності. Митці, які йшли першим шляхом, створювали свій художній світ, спираючись на вже готовий матеріал, міфічний або літературний. Цей матеріал вони часто використовували як другий символічний план персонажів та сюжетних ситуацій, що переносив зображуване, зображуване позачасовий загальнолюдський вимір. За таким принципом, зокрема, побудовані романи Уліс Джойса, де другим планом змальованого життя початку ХХ століття Єгомерова Одіссея, а також доктор Фауст, Манна та майстер Маргарита Болгакова, у яких на другому плані звучить Фаустіанська тема, інший шлях. Торували письменники, які створювали свій художній світ не на загальнокультурному ґрунті, а з власних індивідуально авторських міфів, так народжувалися самобутні сюжети про перетворення людини на комаху або про пошесть чуми у 20 столітті. Модерністські міфи, як ті, що будувалися на ґрунті вже відомого матеріалу, так і ті, що були індивідуально авторськими творіннями, відрізнялися від міфів давніх. На противагу архаїчному модерністський літературний міф зазвичай був забарвлений авторською іронією, що не дозволяла читачам повірити, ніби все, що в ньому змальовується, дійсність. Письменники-модерністи не виробили спільної естетичної платформи, не створили колективних творчих програм, однак, згідна з составленою. Думкою література знавців біля витоків модернізму стоять три найвидатніші прозаїки ХХ століття: француз Марсель Пруст, ірландець Джеймс Джойс та австрієць Франц Кафка. Характерно, що всі троє не вважали себе модерністами. Поготів засновниками нового літературного напрямку. Творили вони незалежно один від одного, між ними навіть не було повноцінного творчого спілкування. Кавка ніколи не зустрічався із Джойсом чи Прустом. А коротка зустріч Пруста і Джойса в Парижі не мала навіть натяку на творчий взаємообмін. Однак ці три письменники, працюючи незалежно, один від одного створили духовно-естетичні засади модерністського напрямку і проклали нові шляхи літератури ХХ століття. Марсель Пруст – Ославився у світі як автор багатотомного роману у пошуках утраченого часу. Саме цей монументальний твір дав підставу критикам назвати письменника одним із засновників модернізму. Роман складається з таких частин, на Сваннову сторону у затінку дівчат квіток, германська сторона Содом і Гомора. Полонянка. Альберт. Тіна зникає віднайдений час. До українського читача роман у пошуках втраченого часу дійшов завдяки титанічній праці відомого перекладача Анатолія Перепаді. У 2001 році йому присуджено премію імені Сковороди за переклад усіх частин твору. До цього повністю перекласти самитомник просто не вдавалося жодному з перекладачів Центральної та Східної Європи. У пошуках утраченого часу часто називають суб'єктивною епопеєю. Це визначення досить точно фіксує своєрідність побудови твору. З одного боку, він. Справді епопея, адже і за обсягом, і за розмахом охоплення буття не поступається класичним епопеям 19 століття, а з другого боку Прус зображає життєвий плин крізь призму свідомості центрального персонажа Марселя постаті значною мірою автобіографічною. Зовнішній світ не просто вміщується у свідомості героя, а перепідпорядковується її внутрішнім законам. Замість епічної реальності перед читачем постає реальність суб'єктивна, психологічна, у межах якої плин життя перетворюється на спонтанній потік пам'яті, а головним засобом художнього опанування світу стає спогад героя. Не мов би під мікроскопом у творі розглядаються найдрібніші реакції та відтінки почуттів головного героя, змольовуються подорожі і його внутрішнього я. Заплутаними стежками пам'яті розкривається міханізм виникнення його спогадів, спрямованих на те, щоб відродити в усій повноті ясності та яскравості, колись пережиті враження і заглибитися в їхню сутність. Відтворений в епопеї потік пам'яті охоплює не лише буття оповідача, а й життєві пригоди численних персонажів, які потрапляють у його поле зору і утворюють загальне тло французького життя на межі 19-го-ХХ століття. Завдяки художньому новаторству та філософській глибині роман у пошуках утраченого часу зажив слави найвеличнішої французької книжки ХХ століття. Друга ключова постать модерністської прози ірландський письменник Джеймс Джойс. Віхи мистецької еволюції Джойса відображено в найвдаліше його книжках, збірці новел Дублінці, романах портрет митця за молоду» Уліс, Поминки за Фіннеганом». Специфічне місце в літературній спадщині митця посідає мініатюра Джакомо Джойс. У якій було опро опробовано модерністську поетику, це художньо щоденниковий літопис кохання, яке пережив Джойс у трієсті, прототип зображеної героїні, учениця письменника Юна Амалія Попер. У творі немає чітко окресленого сюжету зі звичним початком та кінцем. Текст побудовано як мозайку переважно дрібних зовні непов'язаних фрагментів. Ці фрагменти фіксують окремі миті любовних взаємин, відзеркалюють спалахи почуттів героя та відтворюють різні ракурси образу його коханої. У цьому творі Джойс опробовував також елементи техніки, потоку, свідомості. Потік свідомості один з провідних прийомів літератури, модернізму. Термін належить американському філософу Джеймсу, який вважав, що свідомість це потік, річка, у котрі думки, переживання, спогади постійно перебувають. Одне одного спонтанно перетинається. Потік свідомості в художній літературі імітує хаотичний процес мислення людини. У центрі роману. Портрет митця замолоду, духовне визрівання художника від раннього дитинства і до освідомлення письменницького покликання. Наставною на синтез індивідуального та універсального начал значною мірою зумовлено і своєрідність побудови реману Уліс. У творі зображено повсякденні пригоди двох центральних персонажів Леопольда Блума та Стівена Дедала. Під Дублінським шаром сюжету ховається античний, який Джой запозичив з Гомерової Одіссеї. Уліс це латинська форма імені Одессей. Кожен з 18 епізодів так визначено розділи у творі, автор співвідніс із певним епізодом античного епису. У центральних персонажів Стівена, Дедала, Леопольда Блума та його дружини Молі є свої літературні прототипи. Відповідно, Гомерські Телемах, Одисей та Пенелопа мають своїх античних відповідників і інші персонажі твору. Завдяки такій побудові, Джойсів твір набуває характеру модерністського роману міфу. А втім, не варто думати. Ніби уліс» – осучаснений варіант Гомерівської Одіссеї. Джойс прагнув виявити вічні актуальні як для стародавнього міфу, так і для життя особистості ХХ століття ситуації людського буття. У тканину Оповіді по центральних героїв він. Уплітає філософські та релігійні теми, міфи та легенди, деталі повсякденного життя та сучасні йому політичні реалії. Наслідуючи середньовічних мислителів, для яких книжка могла бути і космічним явищем, і живим організмом, письменник побудував роман так, аби кожен з розділів співвідносився з певною частиною людського тіла, з певною наукою або мистецтвом, кольором та символом. Усі це перегуки разом з різностильністю у різних епізодах зозь, пародії, різноманітні стилі англійської літератури від давнини до сучасності створюють унікальні за масштабом охоплення модерністський епос і всю це неосяжну панораму вміщено в романі в один єдиний день, найдовший. За словами критиків в історії літератури, внесок Джойса в розвиток світової літератури важко переоцінити. Цей митець новатор докорінним чином змінив художню прозу і вплинув на розвиток інших видів мистецтва. Сьогодні без творів ірландського письменника-модерніста неможливо уявити розвиток літератури ХХ століття.